Дозрілий хліба. Коловські імені Дзержинського Овідіопольського району на Одещині завчасно підготувались до жнив. Швидкий розвиток сільського господарства на основі всебічного зміцнення його матеріально-технічної бази – одне з головних і першочергових завдань. Прямим комбайнуванням тут намолочують по 30-32 центнери ячменю гектара. Колгосп імені Леніна Овідіопольського району на Одещині – багатогалузеве господарство. Щоб оперативно управляти всіма виробничими процесами, тут організована диспетчерська служба. Голова колгоспу Борис Семашко, його заступник, керівник диспетчерської служби Олександр Сечук, випускники Одеського сільськогосподарського інституту. Інститут допоміг їм організувати перший на Україні колгоспний диспетчерський пункт. За допомогою телефонного і радіозв'язку в диспетчерський пункт поступає необхідна інформація. Там вона аналізується і на її основі розробляються оперативні завдання. Система диспетчерського управління господарством існує в колгоспі всього 9 місяців. За цей час вона дозволила знизити собівартість одних тільки тракторних робіт на 11,5%. Управління. Об'єкт експерименту – колгосп імені Леніна Овідіопольського району Одеської області. Так, чекаємо. Висилайте Скобія, ми ждемо. Голова колгоспу Борис Іванович Семашко – ініціатор створення колгоспної диспетчерської системи управління. Всі оперативні обов'язки голови колгоспу виконує головний диспетчер Дерменжі. Висилаємо комбайн. Увага! Всім радіотелефоном! Необхідний зв'язок із сьомим. Автомашини провідних спеціалістів в колгоспі, рільничі бригади, майстерні, ремонтні заправні машини, навіть протипожежні автомобілі, що охороняють врожай, обладнані радіостанціями і підтримують постійний зв'язок з диспетчерською. Диспетчер знає все, що відбувається в колгоспі. Електрична карта земель колгоспу в будь-який момент дає наочне уявлення про розміщений стан техніки на полях. Дві машини пішли на елеватор. На підставі інформації, що надходить постійно, він приймає оперативні рішення і негайно передає їх на робочі місця. Дев'ятий, чергування закінчив, їду. Диспетчер може тимчасово навіть залишити свій пост. Робота диспетчерської не припиниться. Спеціальний пристрій вмикає магнітофон, і той записує інформацію, що надходить. Зараз виїжджаю в бік кукурудзозбиральних комбайнів. Експеримент став основою для дисертації, написаної головою колгоспу Борисом Івановичем Семашком. Дисертант співставив досвід роботи 107 господарств Одеської області. З'ясувалося, раніше майже 40% робочого часу спеціалісти витрачали на переїзди, 20% – на розшуки потрібних людей.
15-25 на уточнення інформації і лише біля 20% на розв'язання виробничих питань. Спеціалісти витрачали час на виконання невластивих їм функцій. Експеримент довів використання сучасних методів управління шлях до дальшого підвищення ефективності виробництва. Диспетчеризація системи управління – це всього лиш перший крок.